Вітаю в ефірі Поділля Центр. Випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Порушення, які спостерігачі опори фіксували протягом дня, станом на 17:30 не впливають на хід виборів. Про це повідомив координатор громадянської мережі «Опора» Андрій Попик. Були проблеми зі списком виборців, тому що деякі люди скаржились нашим зустрічам власне на одній з дільниць в місті Дунаївці та на одній з дільниць Кам'янець-Подільського району, що знайдені в виборчих списках їхні померлі родичі. Намагання видавати бюлетені без пред'явлення паспорта в сільській місцевості, тому що люди в малих селах вони один одного знають. За словами Андрія Попика, на більшості виборчих дільниць області були відсутні спостерігачі від двох кандидатів. Наші спостерігачі констатують, що вони є дуже часто єдиними спостерігачами на своїх дільницях. І тому ми бачимо, що громадського контролю, якось такого, як був під час першого туру, немає. Тому цілком ймовірно, що комісії, в яких немає стороннього спостереження, вони можуть спрощувати так життя виборцям-односельчанам. Порушень, що стосується захисту виборчих прав, громадський омбудсмен захисту виборчих прав громадянської мережі «Опора» у Хмельницькій області Володимир Гарієвський не помітив. Та додає, проблемою залишається мобільність виборчих дільниць для малодоступних груп населення. До нас поменшала кількість скарг щодо незнаходження осіб у списках виборців. Тобто, справді, виборці після першого туру це врахували, вони зверталися. На дільницях нам члени комісії розповідали, можна це вже віднести до курйозної ситуації, це документи, на підставі яких виборці намагалися проголосувати. Тобто, були спроби проголосувати по закордонних паспортах, по пенсійних посвідченнях, і навіть одна жінка приносила ксерокопію паспорта, казала, що вона завжди на всіх виборах так голосує. 10 повідомлень, пов'язаних з виборчим процесом, надійшло до поліції Хмельниччини. Такі останні дані, які оприлюднили в головному управлінні Нацполіції області о 16-й годині. Про це повідомив заступник начальника відомства Валентин Білянський. Серед порушень – факти фотофіксації бюлетенів, недостатня кількість скриньок для волевиявлення, голосування без паспорта. Недостатня кількість великих скриньок для проведення голосування – це не є будь-яким адміністративним чи кримінальним правопорушенням. Разом з цим це є порушенням саме виборчого процесу. І тому відповідним чином зареєстровано та проведено перевірку. Маємо дві спроби виносу бюлетеня. Разом з тим працівники поліції разом з членами виборчої комісії вчасно зупинили правопорушників, в зв'язку з чим ситуація була вичерпана. Крім цього, є повідомлення про голосування без паспорта, яке не знайшло свого підтвердження. Крім цього, повідомлення щодо перебування в кабінках для голосування, ручок, чорнила яких стираються. Зазначена інформація була перевірена і також не знайшла свого підтвердження. Також повідомлення про один можливий підкуп виборців, яке не знайшло свого підтвердження. Крім цього, маємо два факти фотофіксації бюлетеня. Не зафіксували порушень і представники Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України». Про це повідомив голова організації Юрій Ануфрієв. За його словами, активність виборців станом на 15-ту годину становить 44,85%. Це на 2,03% менше, ніж активність виборців на цю ж годину під час голосування у першому турі. Сьогодні найбільша активність виборців на територіальному виборчому окрузі номер 191. Це Віньковецький, Дорожнянський, Летичівський, Старокостянтинівський та Старосинявські райони. Найменше на 192-му окрузі. Це межі Городоцького, Дунаєвецького, Чемеровецького та Ярмолинецького районів. Явка виборців по округах наступна. У місті Хмельницькому 45% проголосувало, по Хмельницькому і Волочиському, 188 округ, теж 45%. По 189 округу Красилівському 47,49%, по 190 Шепетівському округу 43,48%, по Староконстантинівському, як я вже сказав, 49,07%, по Дунаєвецькому 39,9%, і по 193 Кам'янець-Подільському 42,9%. Наступні дані щодо активності виборців будуть відомі після закриття дільниць о 20-й годині.
Станом на 18 годину проголосувало 748 виборців із 1193 на дільниці номер 681-488. Це середня за кількістю виборців дільниця у Хмельницькому. Про це повідомив секретар комісії Андрій Возняк. Зараз на дільниці знаходиться моя колега Світлана Поробок. Вона з нами на прямому зв'язку. Ми перебуваємо на дільниці 681-488 187-го виборчого округу, яка знаходиться у обласному муздрамтеатрі імені Михайла Старицького. За словами Андрія Возняка, секретаря дільничної комісії, тут працювало 7 спостерігачів, які порушень за день не зафіксували на цю годину. Але про порушення під час виборчого процесу на Хмельниччині розповість координатор громадянської мережі «Опора» Хмельницької області Андрій Попик. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, чи були порушення зафіксовані от вашою громадською мережею, і які вони були? Ну, власне, таких серйозних порушень на Хмельниччині, які можуть впливати на результати волевиявлення громадян, не зафіксовано. Тобто ми можемо стверджувати, що вибори проходять демократично, прозоро, у відповідності до чинного законодавства. Єдине, що є поодинокі випадки, наприклад, в селищі Віньківці людина сфотографувала бюлетені, виклала його в соцмережі. Наскільки мені відомо, поліція склала адмінпротокол за цією ситуацією, за цим фактом про незаконну агітацію, тому що от таку, під таку кваліфікацію це підпадає. Так, більше були випадки спроби видачі бюлетеней без паспортів у деяких сільських дільницях, але на зауваження спостерігачів, що це незаконно, комісія зважала і припиняла такі дії. В одній комісії з Ізяславського району в селі Зубарі комісія все ж таки одній людині з самого початку видала бюлетень, проголосувавши дозвіл на таке отримання без паспорту, оскільки вони знають цю людину. Хоча закон прямо забороняє такі дії. Тобто в подальшому такі неправомірні дії не повторювалися на цій комісії. Тобто ми бачимо, що це не носило системний характер, поодиничні якісь такі випадки, які не впливають на результати виборів. Ми продовжуємо працювати на цій дільниці, яка, як і всі дільниці, зачиниться о 20-й годині. Студія. Більше про голосування на дільниці номер 681-488 дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Військові комісари не чекають на дільницях призовників строкової служби. Про це повідомив заступник Хмельницького обласного військового комісара Володимир Гучок. За його словами, представників військових комісаріатів на виборчих дільницях немає. Це фейкова інформація, яка прозвучала на наших каналах. Не знаю, хто так підкинув такого жару цей вогонь, і може хтось хоче зірвати призов на строкову військову службу. Я кажу, що в нас в області такого не було, не буде, і взагалі такого не передбачається. У школах, де розміщувались виборчі дільниці, 22 квітня вихідного не буде. Про це повідомила начальник відділу освіти та науки Хмельницької міської ради Наталія Бакалюк. Всі заклади освіти міста Хмельницького після виборів будуть працювати в звичному режимі. Це пов'язано тим, що виборчий процес в другому турі, ми очікуємо за його завершення вчасно. Це дасть можливість всім закладам провітрити, прибрати і бути готовими до прийому дітей. Старообрядці села Петрашівка Вінковецького району після нічного богослужіння у храмі пішли на виборчі дільниці. Село умовно поділено на дві частини – українську та російську. Українська частина розташована у селі Петрашівка, а російська частина населення – старообрядці – відмежована відстаню у 1,5 кілометри. Люди голосують у двох дільницях. Це подружжя Олексія і Людмили Галкіних. Родина після нічної служби у церкві пішла на виборчу дільницю, аби проголосувати. Кажуть, якщо обранець їх не пройде, то виступати проти не будуть. На краще життя. Звісно, на змінення к лучшому. Що ж, хто ж хоче худшого? Худшого не хочуть. Земля не зупиниться, буде крутитися далі. Так і буде. Все буде добре. Старовірка Ірина Галкіна – сьогодні член дільничної виборчої комісії. Жінка розповідає, все життя пропрацювала в школі завідуючою бібліотекою. Після виходу на пенсію пішла до церкви працювати касиром. Каже, у селі проживають люди різних національностей. Общаємося всі, русські, українські, в нас немає, в нас в кожній хаті є і русські, і українські. І всі ми дружимо, все нам хорошо. Ми надіємося, що якийсь може хтось колись, чи якусь дорогу, чи якесь щось. У нас раніше була школа, був свій медпункт,
оцей, що ви тут в ньому, магазини. Ну, а зараз менше. Хочемо, щоб трошки колись хтось звернув увагу на нас. Якщо кандидат, за якого голосує, не пройде, каже. Що ми можемо в селі зробити? Це Київ. У них свої якась агресія, ви знаєте, що робиться. От. А село є село, ми нічого не можемо. Не пройде кандидат, ну, навірно, Божа воля. Цю дільницю під номером 6820099 у Петрашівці називають російською. Знаходиться дільниця у фельдшерському пункті. По списку в нас 274 особи виборців. Наша дільниця особлива тим, що в цьому списку десь приблизно 200 чоловік старообрядці. У нас теж активна всі. Всі старообрядці також ходять голосувати, тому що ми вболіваємо не тільки за наше село, за нашу церкву і за всю нашу країну. У нас сьогодні була нічна служба. У нас всі після служби, після нічної служби. Це дуже важко, повірте мені, і ми зараз всі тут. Ми російська православна старообрядська церква в Україні. Ми хоч і говоримо російською, але ми українці також. Поселення старообрядці у Віньковецькому районі існує близько двох століть, каже отець Віктор. За його словами, дослідниками знайдені документи, в яких зазначається, що перших парафіян священник отримав у 1881 році. На даний момент у нас існує один храм. Це храм Успіння Пресвятої Богородиці. У довоєнний час був покрова Пресвятої Богородиці. На даний момент близько 200 дворів. Це 400-500 чоловік. Втомлені, не втомлені, люди сподіваються на краще. І в якому вони стані? Йдуть виявляти свою волю. Законослухняні громадяни все це виконують. Інша дільниця – українська, розташована за 1,5 кілометри у місцевій школі. На нашій дільниці присутні старовіри, вони включені в списки в кількості 37 від загального числа виборців, котрі мають голосувати. В нас загальне число 403 виборці, тобто їх 37 в цьому складі. Голосувало на даний момент, поки проголосувало четверо. Станом на 14 годину на дільниці, що розташована у фельдшерському пункті, російський, проголосувала 95 старовірів. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. 62 виборці станом на 14 годину проголосували на президентських виборах у спеціалізованій виборчій дільниці номер 681-526, що знаходиться у актовій залі Хмельницької міської лікарні, розповідає голова дільничної виборчої комісії Катерина Баранова. За її словами, на дільниці зареєстровано 129 виборців, 100 із них голосують у власних палатах. На дільниці побувала наша кореспондентка Анастасія Олексюк. 9:58. Секретар дільничої виборчої комісії передає виборчу скриньку. Їх на спеціальній дільниці дві. Скринька номер один. Підписи є всіх членів ДНК. Опускаю талон 10:1. На голосування за місце перебування. Три члени дільничої виборчої комісії першими відвідують лежачих хворих в урологічному відділенні. У ньому, окрім звичайних палат, знаходяться дві хосписних. У них перебувають важкохворі пацієнти. Доброго дня. Пацієнт Володимир Середюк із програмами кандидатів у президенти ознайомлювався по телевізору та радіо. Каже, із вибором не вагався. Чого очікуєте від виборів цьогорічних? Перемін. А як ви їх собі уявляєте? Це таке безобразие, як було, що не должно бути. За словами члена дільничої виборчої комісії Валерія Галузинського, зі скриньками до пацієнтів ходять по відділенням. Їх у лікарні 17. У нас є списки, ми підходимо в палату, перевіряємо паспорт, все по закону йде. Якщо співпадає в паспорті в списках, ми беремо цей номер, ставимо його в корішок бюлетня, пишемо своє ім'я, підпис, далі підпис ставить людина, яка голосує, так само вона в цьому списку підписується і далі отримує сам бюлетень. Бюлетень ми не можемо допомагати, підказувати тому подібне, це або родич, або сама людина, або медсестра. Дільниця відчинилась вчасно, розповідає голова виборчої комісії Катерина Баранова. За її словами, правопорушень не фіксувалось. Дуже спокійна дільниця. Люди хворі, вони собі потрошки, потихеньку, по одному. Все,
все спокійно. Спостерігачі не реєструвались від жодного кандидата, розповідає секретар виборчої дільниці Надія Голенька. Остаточні списки виборців у лікарні сформувались у п'ятницю, додає Катерина Баранова. Каже, якщо людини у списках немає, вона може проголосувати за місцем реєстрації. Ну, їхати треба на свою дільницю голосувати. Якщо ми її тут дозволимо голосувати, то виходить дві дільниці, два голоса. Якщо ж людина не має змоги приїхати до своєї дільниці, її голос втрачається, додає Катерина Баранова. Анастасія Олексюк, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Це була остання інформація випуску. Далі ефір Поділля Центр продовжує спецвипуск програми «Тема дня». Сьогодні говоритимуть про день виборів на Хмельниччині. Гості студії – політолог Микола Кабачинський, журналістка та спостерігачка на одній із виборчих дільниць Альона Береза. Також заплановані прямі включення з дільниць. Дивіться спецвипуск «Тема дня» вже за мить в ефірі Поділля Центр. Дякуємо, що залишаєтесь з нами.